Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Час Великопосту – це є час також інтенсивної молитви. І тому варто запитати, чим для мене є молитва? Можливо, хтось скаже обов'язком. Можливо, хтось скаже лише тим, що я призвичаюся робити кожного дня. Ранку, дай Боже, і 15 хвилин вечором, добре, якщо є. Але чим так насправді є молитва? Чи молитва для мене є особистою зустрічю з тим, хто мене кохає, з тим, хто мене чекає, з тим, хто для мене так насправді завжди має час, бо зрештою це його час. І прагну, щоб ми подивилися на нашу молитву лише під трьома кутами. Подивилися на мовчання, слухання і контемпляцію. Кожного дня зранку до вечора нас бомбардують тисячі слів, тисячі новин. Є новини прекрасні, є новини сумні. І так важливо віднайти цей час мовчання. Мовчання, котре мене має провадити до спілкування. Тому що правдива молитва – це є спілкування з Богом, Богом любові. Бог, котрий запрошує тебе і мене війти до своєї кімнати і в інтимності почати з ним говорити. Тому що якщо не віднайдеш цього часу, будеш ненавидіти. Будеш ненавидіти світ, будеш ненавидіти самого себе, будеш ненавидіти все, тому що тебе оточує. Чому? Бо тому що не будеш мати сенсу. Чому я це повинен робити? Для кого це я повинен робити? А в мовчанні, коли я правдиво зустрічаюся з Богом, Господь мені говорить, так важко, так нестерпимо, але піднімайся, йдемо разом. Я є з тобою. І лише мовчання мене має провадити до цього слухання. Слухання Божого Слова. Знаємо прекрасно, що в Старому заповіті, зрештою зараз для євреїв, це була одна з найважливіших заповідей. Шема Ізраїль. Слухай Ізраїлю. Але слухай не лише вухами. Слухай серце. Навчитися слухати Бога. Навчитися того, хто промовляє до серця. А що в конкретну хвилину говорить моє серце? Можливо, зараз серце моє говорить, що я насправді почав збагачуватися цією Божою любов'ю, щоб я відкривав і шукав цієї любові. Тому нехай цей час Великого Посту буде слухання не лише новин, буде слухання не лише того, що відбувається ззовні, але час Великого Посту буде часом слухання Божого Слова, часом слухання Божої любові, часом, коли я зможу почути те, що Господь говорить до мого серця. А Господь говорить досить делікатно, в тихий спосіб, як тихий подув вітру. Господь промовляє, Він не кричить. Він прагне, щоб ми відчули цей дотик Його любові. Господь доторкається кожного з нас своєю делікатністю. Почуй це. Але щоб почути, потрібно приготовити серце. Серце, котре прагне слухати Бога постійно. Святий Августин говорить, що неспокійне є моє серце до тих пір, поки не спочине в Бозі. А моє серце? Моє серце зараз є спокійне. Якщо так, то я перебуваю в Бозі. Я перебуваю в любові. Бо Бог є любов, яка постійно мене спонукає до того, щоб слухати Його. Слухати і жити цією любов'ю. І потім, третє, це є контемпляція. І, звичайно, це слово лякає кожного з нас. Можемо сказати, контемпляція. Таке важке слово, яке зобов'язує до чогось такого важкого. Але коли подивимося в катехизм католицької церкви, то за приклад контемпляції катехизм ставить нас бідного настоятеля з Арс, а більш ставить його парафіянина, того, котрий щоранку приходив до церкви і молився більше, ніж годину перед пресвятими дарами. І настоятель з Арс задавав собі таке запитання, про що цей чоловік може розмовляти з Богом більше, ніж години, коли для нього також було важко молитися, зрештою, як для кожного з нас. І одного дня, чекаючи біля дверей, він запитує цього чоловіка, простого селянина, скажіть, будь ласка, а про що ви говорите з Богом більше години кожного ранку? Цей простий чоловік говорить до настоятеля з Арс, ні про що. Тоді здивований настоятель з Арс говорить, як? Ви кожного дня стільки часу молитеся, як виглядає ваша молитва? І чує відповідь такі слова. Я дивлюся на нього, він дивиться на мене. Нехай цей час Великого Посту, це буде часом споглядання, часом контемпляції, коли
Я буду дивитися на нього, а він дивиться на мене. Господь дивиться на мене. Господь дивиться в цю хвилину на мене, можливо, як на Закхея. Говорить, зійди з твого дерева, зійди з твоєї смоковиці і не ховайся більше. Може, говорить так, як до Марії Магдалини. Марія, це я. Може, говорить так, як до своєї матері. Але Господь споглядає на кожного з нас. І так важливо відчути цей погляд. Погляд Божої любові, погляд Божої делікатності. Але потрібно знайти час, подивитися і помітити Бога, котрий проходить зараз, в цю хвилину, проходить і дивиться, де я є зараз. Це не так важливо, але важливо, чи цей погляд Бога я помічу, погляд, котрий проходить поруч і прагне, щоб я перемінив своє життя і доторкнувся до нього. І лише доторкнувшись, я можу іти за ним вповні, на щодень мого життя. Тому запрошую, щоб час Великого посту був часом слухання, мовчання і часом контемпляції, часом, коли це Боже Слово буде доторкатися кожного з нас своєю делікатністю, любов'ю і своєю ніжності, бо це час благодаті.